У вас скільки тут футболістів. І от шанс на контратаках, можна спіймати, можна спробувати це спіймати. Окріашвілі, який разом із починаються такі спроби щось вигадати і зіграти більш складно, складніше, тоді вже у іспанців нічого не виходить. Окріашвілі, подивіться, що витворяє. Тікає зараз з флангу двох суперників, де передачу. Перший раз збірна Грузії переходить вперед. Таргамадзе пробиває поворота. Який міг увійти, обігратись навіть немає з ким. Сільва наважується на удар. Удар у нього не виходить, зрозуміло чому. Тому що перед ним мінімум 2-3 футболісти. І пробити так, щоб в них не влучити, а ще й влучити ворота, це поки що складно. Окріашвілі заробляє право на штрафний. Турніке Окріашвілі дуже хороший цей матч проводить, показуючи всю свою техніку, всі свої старання. Інколи трішки ось так йому не вистачає десь досвіду, десь він так інстинктивно намагається зіграти. Але от бачимо, проблем завдає дуже. Ну, цей епізод, напевно, що змусить Фуріо Рохо задуматися і зіграти набагато уважніше в обороні. І 1-0 збірна Іспанії повела в рахунку. Ну, але все одно 85 хвилин не пропускати від чемпіонів світу – це велике досягнення збірної Грузії.